Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. 11 листопада у Кропивницькому офіційно представили нового голову обласної державної адміністрації Андрія Балоня. Андрій Балонь – колишній заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. До того, з 2003 по 2016 рік зробив кар'єру у правоохоронних органах від слідчого до заступника начальника обласного управління поліції. Представляв нового голову ОДА перший заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов. За годину до представлення у сесійній залі обласної ради починають збиратися запрошені. Серед перших прийшла голова Соколівської громади. Розповідає, що бажає новому очільнику області. Терпіння, в першу чергу, і здоров'я, щоб вистачало на таку складну роботу. Завжди очікування від будь-яких змін – це тільки очікування на краще. Я думаю, як і працювали, будемо працювати і розвивати наші громади та нашу область. Представлення голови анонсували на 13-ту годину. Андрій Балонь до зали зайшов о 13:15. Заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов вручив йому посвідчення. Після голові ставили питання з зали, зокрема про відсутність опалення у Світловодську та зменшення обсягів виробництва на Смолінській шахті. Обговорити це голова запропонував на нараді після представлення. За годину Андрій Балонь та Сергій Трофімов поспілкувалися з журналістами. За словами Андрія Балоня, завтра він поїде у Світловодськ вирішувати питання з опаленням. Про Світловодськ в нас вже є абсолютно опрацьований, на мій погляд, станом на сьогодні алгоритм вирішення цього питання. Я вірю в те, що нам вдасться завтра це завершити логічним завершенням, коли люди отримують тепло. Серед головних напрямків своєї роботи Андрій Балонь назвав такі. Створення нового іміджу області через реальні кроки і капіталізації. Це нові інвестиції в область, як і зовнішні, так і внутрішні. Це створення нових робочих місць, це збільшення середнього рівня заробітної плати, це покращення якості життя за наступними критеріями – здоров'я населення, продовжуваність життя, народжуваність, якість води. У мене є готова візія, у мене є підібрані кандидати, я сподіваюся на підтримку Офісу президента і ми дуже швидко зможемо це втілити в життя. Андрій Балонь, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації, у темі дня. Добрий вечір. Доброго Дякую, вечора. Що прийшли. Ви почали свій перший робочий тиждень, який минув, сьогодні рівно тиждень, з поїздок до Світловодська і у Смолінську шахту. До Константинівську. Як можна переконати глядача, що це не були піар-поїздки, і ви не намагалися швидко, оперативно вирішити, чи не найбільші дві болючі проблеми на сьогодні для регіону? Перш за все, я почув в день представлення з зали про те, що ця проблема існує. Про це говорили і громадяни, які зі зверненнями прийшли до цієї зали, а також і всі інші, які потерпають, скажімо, від цієї проблеми і потерпали на той момент. Це мешканці Світловодська, які сиділи і перебували в своїх домівках холодних, без тепла, а також шахтарі державного підприємства «Схід ГЗК», які не бачили впевненості в завтрашньому дні. Тому цілком логічно, про що я і публічно заявив, потрібно було розібратись безпосередньо на місці. Так в чому ж причина, які потрібно розробити реальні дієві кроки, щоб ці проблеми, якщо не вирішити 100%, то хоча б вирішити їх в найближчій перспективі. Тому я не скажу, що це піар, це радше необхідність вирішення проблем людей. Тому я одразу і поїхав в перший день наступний після представлення до Світловодська, а на наступного дня поїхав до Новоконстантинівської шахти, де було все керівництво державного підприємства, і ми змогли теж проговорити про реальну проблематику, зрозуміти, в чому ж причина, і проговорити реальні кроки задля вирішення цієї проблеми в майбутньому. Ви працювали у правоохоронних органах, і у мене було особисте відчуття, що під час візиту у Світловодськ, по результатах візиту у Світловодськ, ви обов'язково скажете про якусь кримінальну складову в цій справі, тому що, наприклад, я маю на увазі передачу комунальної частки майна Світловодськпобут у приватні руки. Відповідно, місто сьогодні не має повноважень, яким чином впливати на тепло у Світловодську. Чи йшла про це мова взагалі? Чи ви волієте вирішувати ситуацію саме в тій площині, як сьогодні? Тобто, номінації на газ, отримання тепла по факту. Дякую. Я хочу сказати, що
ту інформацію, яку я публічно висловив у Світловодську і висловлював потім ЗМІ стосовно Світловодську, я давав лише частково. І скажу чому. Тому що в першу чергу людей, які потерпають від холоду, турбує, коли ж появиться тепло. Тому я свідомо розмежував цю складну проблематику на кілька складових. І в залежності від пріоритетності вирішення і вирішував цю проблему і озвучував. Як наслідок, я хочу сказати і в продовження тих слід про кримінальну складову. Так, вона насправді є, і нею займаються правоохоронні органи Кіровоградської області. І правоохоронні органи зараз проводять розслідування, за наслідками якого буде обов'язково повідомлено громадськість, які ж результати цього розслідування і хто визнаний невинним, а кого притягнуто до кримінальної відповідальності та скеровано до суду. Я думаю, що це такий, власне, мій вибір або така тактика поведінки цілком є логічною, тому що я вважаю, що політик повинен відповідально робити заяви, і я не хочу передчасно, випереджаючи події, анонсувати результати розслідування правоохоронних органів, навіть зважаючи на те, що це не моя функціональна, не мій функціональний обов'язок і не моя компетенція. Я радше зачекаю, коли вони мені доповідатимуть, а тоді вже інформуватиму громадськість, опираючись на їхні результати. Гаразд. Пан Трофімов, заступник керівника Офісу президента, представляючи вас, сказав ось наступне, цитую: «Андрій Богданович – дуже фахова людина, яка має характер». Про що думав пан Трофімов, вживаючи слово «характер»? Чи ви здогадуєтесь, чи ви знаєте, ймовірно, про що він мав на увазі? Ну, я, мабуть… Тобто ви жорсткий, ви вимогливий, ви принциповий… Чи, можливо, він мав на увазі, що у вас гарний характер, чи поганий навпаки? І це буде добре для області. Я думаю, що пан Сергій Володимирович Трофімов в свої слова вкладав тільки його власне бачення, але мушу для глядача також розкрити, що всі ті характеристики, які ви сказали, вони теж є присутні в моєму характері. Але в першу чергу я скажу, що я справедливий. І тому я думаю, що можна скласти певну логічну послідовність і ряд, щоб вибудувати який же мій характер. Я би хотів, щоб наш глядач і громадянин Кіровоградщини сам склав своє враження про мій характер за результатами моєї діяльності. Угу. Про склав враження. Остання інформація, яка сьогодні виплила просто зранку після апаратної наради, ви провели брифінг. Вперше і не в останнє, судячи з того, що як це було подано. Брифінг буде щопонеділка для журналістів, але тільки тому, що ви сказали наступне – апаратні наради для журналістів будуть закритими. І вибачте, я скажу прямо, мене як журналіста це стурбувало, тому що вони завжди були відкриті. Там завжди були різні люди. Вони чиновники, керівники департаментів, вони говорили кожен по своєму напрямку. Тепер ви особисто будете доповідати журналістам, про що там йшлося. Ви будете обирати тези, які ви хочете донести до журналістів. Ну і така, знаєте, цензура трошки виходить. Я думаю, що цю тривогу, яку ви щойно висловили, вона є передчасною. Я абсолютно відкритий для журналістів, а щодо своєї тактики, поведінки, власне, чому не запрошувати журналістів на оперативні наради, я можу пояснити наступним чином. Це абсолютно виробнича нарада, і на ній відбувається обговорення реальних проблем, напрацювання шляхів вирішення цих проблем. А також і ми з'ясовуємо, хто ж допустив виникнення такої проблеми. Як на мене, нашим громадянам значно цікавіше чути про реальні кроки, які будуть здійснюватись задля того, щоб покращити стан справ в тій чи іншій сфері нашого громадського життя, господарювання і таке інше. І я думаю, не зовсім цікаво їм буде чути про те, як я, можливо, в досить вимогливій формі буду запитувати підлеглих, чому не забезпечено виконання законів та підзаконних нормативних актів. Але скажу, що така форма спілкування зі ЗМІ цілком адекватно є і в вимогах часу. Це ніяким чином не повинно трактуватись як якась цензура чи перешкоджання
законній діяльності журналіста. Я готовий до будь-якого спілкування з ними в будь-який час, але в такий визначений мною час я обов'язково буду приходити інформувати. Гаразд, я можу запитати з іншого боку голови профільних департаментів, голови будь-яких департаментів облдержадміністрації. Вони відкриті залишаються для спілкування? Тобто так само вільно ми можемо їх запрошувати, так само вільно вони приходять? Я більше того скажу, я їх також націлюю, щоб вони покроково розкривали ті завдання, які перед ними стоять, або навіть інформували громадськість про здобутки в тій чи іншій сфері, де вони працюють. Гаразд. Я трошки повернусь на початок вашої кар'єри, процитую «Україноцентр», місцеве видання. Вони написали про те, що ну, де ви народились, де ви отримали освіту, де ви працювали, Старий Самбір, Дрогобич, Львів, Житомир, Полтава. Мовою оригіналу, потім як-то вдруг замістителем став замістителем глави Херсонської обладміністрації. Неожиданий поворот в кар'єрі. Ну, до чого веду? Кадровий поліцейський, начальник слідчого відділу, це, ну, вибачте за комплімент, професіонал високого штибу, таких мало. І раптом за гуманітарний напрямок відповідаєте в Херсонській облдержадміністрації. Справді несподівано. Дуже легко можна пояснити. Справа в тому, що між періодом завершення роботи в правоохоронних органів і до часу початку роботи державним службовцем, на той час ще державним службовцем Херсонської обласної державної адміністрації, пройшло більше року часу. За цей період часу я займався викладацькою діяльністю, навчався, продовжував навчання, а також здав кваліфікаційний іспит на право зайняття адвокатською діяльністю. Тобто я в цей період часу займався і іншими справами. Але однозначно тяжів до того, щоб реалізовувати свій потенціал на державній службі. Не лише в секторі правоохоронної діяльності. Тому коли я дізнався про те, що є відкритий конкурс, а на той час, власне, він був відкритий, я подав свої документи і успішно пройшов. Тому була посада заступника з гуманітарних питань, але це не тільки з гуманітарних питань, у мене був значно ширший функціонал. Ну і правоохоронний блок також. І правоохоронний блок в тому числі. Я для себе сприймав це як черговий виклик і вирішив, що не треба пасувати, і легко погодився на такий крок в своєму житті. Чи правда, що коли ви подавали документи на посаду голови Кіровоградської облдержадміністрації, ви не знали, що це буде саме посада голови? Тобто це був якийсь або кадровий резерв, або я не знаю, як це називається. І, власне, вас обрали і призначили на ось цю посаду, а не якусь іншу. Я мушу сказати, що, власне, вибір президента щодо призначення мене сюди, до Кіровоградської області, це залишався вибір, власне, за ним. Але я бачив себе головою обласної державної адміністрації. Області вже немає значення якої, тому що президент визначив, що я маю працювати в Кіровоградській обласній державній адміністрації головою. Складно це чи ні? Тому що ну, я чомусь вважав би, що до цього треба готуватись, треба сідати там за енциклопедії, вивчати там карту області, підприємства, не знаю, культуру, традиції, щось подібне для того, щоб прийти і сказати, що я вас знаю, люди. Ви знаєте, мабуть, це не просто, але для мене і не складно, тому що, як ви вже перелічували, моя трудова біографія дуже широка. Я працював і на Львівщині, навчався в Харкові. Потім працював в Житомирі, на Житомирщині, в Полтаві і Полтавщину вивчив таким чином. Потім Херсон. Тому чому не Кіровоград? Я радо хочу реалізувати... Тепер вже Кропивницький. Так. Кіровоградська область, Кропивницький, так. Тому я хочу абсолютно бути ефективним менеджером в Кіровоградській обласній державній адміністрації. Питання кадрів ключове. Про це вас запитують так чи інакше під час кожного спілкування журналісти. Голови, вірніше, заступники голови обласної державної адміністрації, вони однозначно будуть нові люди. Це будуть однозначно ваші люди, чи це можуть бути люди з регіону? Я відповім на це питання наступним чином. У мене була така опція запропонувати своїх заступників у зв'язку з тим, що в своїй моделі управління я хочу мати підтримку і чітке розуміння виконання тих завдань, які я ставлю перед найближчими, тобто заступниками, людей, яких я знаю, в яких в професіоналізмі, в ділових якостях та моральних я вже давно переконаний. І таку команду я теж презентував, і я сподіваюся, що ті пропозиції мої кадрові будуть підтримані. Наразі я ще не маю
відповіді щодо погодження цих людей чи ні. Тому я очікую, щодо інших, то тут абсолютно все відкрито для всіх бажаючих. Голови профільних департаментів. Ми зараз про це питання ще не говоримо, хоча я заанонсував, що я бачу за необхідне проведення організаційно-штатних змін в обласній державній адміністрації. І як наслідок, через зміну структури, постане питання щодо, мабуть, не одного керівника структурного підрозділу. На підставі чого ці питання можуть виникнути? Ці питання виникають в силу вимог часу щодо реального аудиту функцій. Як ми бачимо, це дуже легко можна спостерігати по нашому уряду, де відбувається об'єднання функцій, розподілення. І я вважаю, що цілком логічно робити це і на територіях, і в регіонах. Тобто, це вимога часу, і ми рухаємось наступним кроком за урядом. Тобто нічого особистого? Абсолютно ніяк. Тобто ви не маєте на даний момент претензій до, не буду називати навіть департаменти, того чи інше, аби люди не взяли? Ви знаєте, я не думаю, що навіть, до речі, не казати претензія. Якщо давати... Ну, тобто ви працювали не так, ви працюєте погано, ви фахово не відповідаєте рівню там. Я думаю, що коректно підсумувати діяльність, проаналізувати цю діяльність і визначити, що було здобутком, що прорахунком, і тоді дати оцінку цьому керівнику і підлеглим працівникам. Можна до безкінечності з'ясовувати, що завадило, а що сприяло цьому. Але якщо ми будемо говорити про майбутню реорганізацію і нову штатну структуру, то я буду керуватись виключно діючим законом, який буде передбачати проведення відкритих конкурсів по добору на вакантні посади, в тому числі керівників департаментів та управлінь. За цей тиждень, що минув, я спілкувався з кількома людьми і питав про враження, про перше враження від вас, власне. Загальний висновок наступний. Нічого поганого ще не зробив, це вже добре, але так само і доброго ще теж поки що не зробив. Тобто абсолютно нейтральне ставлення. Очікування. Я би вжив би таке слово, чого очікують від вас, як голови облдержадміністрації, тобто перших кроків. Давайте послухаємо Андрія Коломійцева, голову Приютівської обласної об'єднаної територіальної громади. Громада розраховує на тісну співпрацю, на допомогу в завершенні тих проєктів, які вже розпочаті, але, на жаль, на сьогоднішній день ще не завершені. На Кіровоградщині достатньо багато реалізується різних програм. Триває будівництво, триває масштабне будівництво доріг, сільських амбулаторій. Звичайно, хочеться, щоб новий голова обласної державної адміністрації підтримав ті проєкти, які сьогодні реалізуються. Якщо буде запропоновано на щось нове, звичайно, ми готові обговорювати і допомагати в тому, щоб реалізувати якісь нові проєкти. Ви плануєте завершувати те, що починалось? Я поясню. Перестороги головні, перепрошую, що затримую ваш час. Ось область будувала амбулаторії. Слава Богу, що їх встигли збудувати 18, скільки і запланували. Якби не збудували, то все. Міністерка охорони здоров'я Скалецька сказала всі, все, амбулаторії ми більше не будуємо. Окей, це нова влада, вона вирішила ось так. Ваша стратегія щодо слів пана Коломійцева і взагалі того, що будується чи має будуватись в області? Щодо тривог та застережень щойно пана Коломійцева, то я скажу наступне. Я це говорив і в день представлення. Я буду своєю командою реалізовувати державну політику та ті завдання уряду та президента, які будуть ставитись переді мною. Стосовно тих проєктів, які тривають, я скажу, що мені відомо, що вони в повній мірі профінансовані. Тому я однозначно буду прагнути того, щоб ці кошти були належним чином освоєні і об'єкти, які будуються, добудовані та введені в експлуатацію. Тому я не бачу передумов для тих острахів, які щойно озвучувалися. І те стосується і всіх інших проєктів. Це не тільки сільські лікарські амбулаторії, це і будівництво мультифункційних спортивних майданчиків, а також придбання автомобілів для цих лікарських сільських амбулаторій. Все це ми повинні завершити, щоб підвести риску під цією роботою, яка тривала не один рік. А що ви ставите собі за меті через рік, два, три, дай Бог вам 5 років протриматись на цій посаді? Який має бути цей проєкт? Тобто щось має таке бути значуще,
За що вас згадували після вашої каденції? Ви знаєте... Якась проблема, можливо. Це Долинська комбінат або ще щось? Я би сказав, що вирішувати тільки проблеми – це, ну, скажімо так, не мислити стратегічно. Я би хотів говорити про те, що унеможливить виникнення таких проблем або створить стійкий рух всередині нашої громади Кіровоградської області, який я би назвав дуже сприятливим для розвитку цієї території як мешканців, власне, так і потенційних інвесторів ззовні, чи для реінвестування тими, хто вже і тут веде господарську діяльність. Маю таку стратегію чи візію, я хочу залучити широке громадянське суспільство серед всіх сфер тих, хто веде господарську діяльність. І залучити їх, як це було у всі часи, до меценатства, до розвитку тих територій, на яких вони ведуть господарську діяльність. Але ж ви розумієте, що в такому разі ви разом з цими людьми маєте, що називається, дивитись в одному напрямі? Безумовно. А ви плануєте зустріч, якщо, можливо, вже такі були, з першою п'ятіркою чи десяткою людей, ну, які б могли претендувати на звання мецената? Ми всі розуміємо, про що. Таких людей небагато в області, які займаються переважно аграрним бізнесом. Чи плануєте такі розмови? Що ви будете пропонувати на цій зустрічі? Я однозначно планую такі розмови. Протягом цього тижня, у всі вільні проміжки часу від проведення офіційних заходів, я проводив зустрічі, і консультації, і розмови, і знайомства. І всі вони спрямовані для одного, щоб донести до цих людей свою позицію. Я зацікавлений до широкого діалогу, до широкої комунікації. І однозначно я буду звертатись до тих, хто може стати меценатами. Це не обов'язково перша десятка фінансова області, це і інші люди доброї волі, які дбають за свої території, які це проводять або хотіли б проводити і втілювати в життя. Тому я заанонсую наступну, буквально завтрашнього дня, я починаю знайомитись з областю. У нас завтра запланована нарада за участю народних депутатів, керівників об'єднаних територіальних громад, мерів міст щодо завершення формування перспективного плану розвитку області в контексті децентралізації влади, а також по обіді і наступні дні я буду знайомитись з районами області, де буду, власне, збирати актив області і на місцях спілкуватись і доносити основні меседжі своєї візії. В тому числі, що стосується безпосередньо їх активної участі, в тому числі і фінансової, до розбудови області і України в цілому. Ви згадали децентралізацію, об'ємна тема, але тим не менше зачепимо її трохи. Вам не здається, що в світлі того, що децентралізація має фактично завершитись чи розпочатись з 1 січня 2020 року, ідея замінити всіх голів райдержадміністрації сьогодні є безперспективною, і ви навряд чи знайдете на ці посади, ну, справді, фахових, достойних людей, тому що ніхто не піде туди, де треба працювати кілька місяців. Треба думати вже про об'єднані територіальні громади, про план перспективний. Ви знаєте, озвучене вами бачення, на мій погляд, не в повній мірі відповідає потребам все-таки територій, де працюють голови районних державних адміністрацій, з огляду на кілька причин. І перш за все, це ще наразі не в повній мірі, а то й неготовність об'єднаних територіальних громад до прийняття на себе відповідальності за забезпечення реалізації державних політик на місцях. Що я маю на увазі? Я знаю, напевно, що в наших об'єднаних територіальних громадах станом на сьогодні в повній мірі не сформовані виконавчі органи, які б це реалізовували. Тому наші районні державні адміністрації зараз виконуватимуть ключову роль в цьому напрямку. І голови РДА, які будуть добиратись, про це я, можливо, пізніше, або можу зараз розкрити, добиратись, на хвилину залишається. Добиратись за відкритим конкурсом через систему програми «Ліфт»,
на сайті ліфт.com.ua, вони проходять ретельний добір для того, щоб стати головою РДА. Можна коротко. Обов'язково так. Треба бути кандидатом через програму ліфт. Чи можна прийти до вас на прийом і сказати, я хочу бути головою там будь-якої адміністрації? Я не скажу, що таких прецедентів не було, приходили. Я знаю, що були, тому і питаю. Але я всіх відправляю реєструватись на ліфт, тому що іншого варіанту, як стати головою РДА, не пройшовши ліфт, не існує. Тому всіх заохочую подаватись на ліфт. Програма «Ліфт» працює. Працює для всіх, хто відчуває в собі відповідальність, силу, задля того, щоб взяти управління районом у свої руки, очолити команду. А потім не вийде так, що певний район провалить показники основні там, і ви скажете, це не я, це ліфт? От повірте мені, я, по-перше, такого не скажу, бо всю відповідальність влади, яку я реалізовую в області, я беру на себе. Тому ті, хто стануть головами РДА, будуть членами моєї команди, і я контролюватиму їх діяльність задля того, щоб не виникло такої ситуації, що вони провалили роботу і тим самим підвели мене і президента України. Я дякую вам. Андрій Балонь, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації у темі дня, вперше на UA Кропивницький. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Дякую.